Міський чемпіонат з кольової стрільби проходить на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Через пандемію коронавірусу карантинні обмеження позначилися і на спортивних змаганнях. Перед початком змагань всім спортсменам роблять температурний скринінг. У зв'язку з тим, що дозволяється не більше одної людини на 10 квадратних метрів, відстань більше метра між людьми, ми все прорахували і виписали на 3 дні, щоб кожен приходив на свій час, щоб ми оплатили більшу кількість людей. Взагалі тут більше 100 спортсменів буде. 16-річна Анастасія Жигуленко займалася різними видами спорту, поки не зупинила свій вибір на стрільбі із пневматичного пістолета. Займається вже 3 роки. Це цікаво. Це увлекло как-то. Я теж, відповідно, пробувала достатньо кількість спорту, але це прям за душу взяло. Я стараюсь ні о чому не думати. Или просто думати о том, що мені зробити краще, щоб улучшити результат. Щоб підтримувати належну фізичну форму під час карантину, Анастасія виконувала специфічні вправи вдома. Я тренувалась вдома, старалась кожен день тренуватися. Береш велику бутилку і починаєш підіймати, при цьому тренуєш мишці, щоб вони не забули всі движення. Кожен спортсмен протягом визначеного часу має зробити по 60 пострілів у мішень. Вони розташовані на відстані 10 метрів. За сумою очок потім рахують кінцевий результат. Учасник змагань Олексій Ганжа каже, він інтуїтивно відчуває, влучив чи ні. Когда я чувствую, что я сделал это правильно, то я могу сказать, куда, где находится этот выстрел и в какой он отметке 9-10. В іншому тирі змагання з пневматичної гвинтівки. Це уважно прицілюється в мішень майстерка спорту міжнародного класу Вероніка Скоріна. Лунає постріл, куля влучає в десятку. Головне тільки як слід налаштуватися, каже спортсменка. Всі настраюються по-різному. Я, допустим, стараюсь оградити себе від внешнього світу, тому що будь-які емоції можуть помішати, як хороші, так і погані. Поэтому настраиваться именно на стрельбу, вспоминать технику, как ты делаешь выстрел, как это все должно происходить правильно, и все будет хорошо. Настрій, врівноваженість і витримка – найголовніші складові успіху в кульовому спорті. Цьому вчать з перших тренувань, кажуть тренери. Коли діти маленькі, для нашого спорту це головне – устойчивість, нарабатування устойчивості, видержки, тому що в нас же не біговий спорт, у нас треба іменно стояти, лежати, сидіти. Це так достатньо для дітей складно бути неактивними, навчитися видержки бути в одному положенні. Тренери та судді, підсумовуючи перший день змагань, наголошували, тримісячна пауза у тренуваннях спортсменів вдалася в знаки. Результати свідчать, практики бракує. Щоб відновити форму, стрільцям знадобиться час. Я дивлюсь по результатам, то є таке слово, як закисло. Вони сиділи там 3 місяці без роботи. Це треба пару місяців, щоб пройшло, мінімум 2-3 місяці. То, що вони фізично в формі, так, але на спортивній кульовій стрільбі в тому вигляді, на тому рівні, де ми плануємо змагатися, це вже 70% є психологія. А психологія, вона загартовується, тренується тільки в змагальних умовах. Змагання з кульової стрільби в тирі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 триватимуть 3 дні. Це міський чемпіонат для спортсменів, гарна перевірка сил напередодні відповідальних обласних і всеукраїнських стартів. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».